Четверто, коли з'являється перший вітер, то хочеться загорнутися в теплий і ніжний кардиган. Це просто незмінна річ у гардеробі з приходом холодів. Проте як сховатися у затишний одяг, але залишитися при цьому такою жіночною, звабливою, підкреслити всі свої принади, можливо, сховати недоліки, знає точно наш експерт, наш гість, дизайнер Айна Гассе. Айна, доброго ранку! Доброго ранку! В нашу таку ароматну, утквічену кухню. Да? Да? Давно ви снідали картоплю, Айна? Ні, забила, когда. Это с картошкой, да? Да, это картопля с яйцем. Это же идеально, просто снеданок можно расслабить. Для мужчин, да, для мужчин. А не дозволяете навіть у вихідний день себе? Себе не. А треба, треба розслаблятися. Це ж неможливо жити в такому стресі. Так, розкажіть про кардигани, тому що я так я навіть не знав, що вони бувають трендові, не трендові. Мені казали, що це абсолютно постійна історія, ні? От в цьому сезоні це мега тренд. Це просто мега максі, да. І хочу сказати, що це настільки унікальна річ. Можна, знаєте, як говорять, і в мир, і в добрі люди, да? І, угу. Куда, і, впири, да? І впири, в мир, і в добрі люди, да. Його можна одягати і на вечеринки, ну, все, звісно, залежить від составу матеріалу, від форми, від зовнішнього виду, від цвіту. Можна на уікенд, можна вдома, коли ти залишишся вдома, або ж, коли ми були на карантині, це була незамінима річ. Тобто це річ, яка має бути в гардеробі цього сезону 100% і на всі випадки життя. Але чи є цього сезону, цього року, наприклад, якісь особливі кольори, на які варто звернути увагу? Так, звісно. А що робити ставки, як то кажуть? Кожен сезон несе свою цвітову палітру. Угу. В цьому році, в цьому сезоні, самий топовий цвіт – це синій. Он еще называется Mykonos Blue. Mykonos Blue? Да, wow. Напоминает эгейское, теплое, глубокое море. Но если вы еще будете сочетать его с зеленым, это вообще будет супер. Ярко-желтый, нежно, а также насыщенный розовый. Чорний, звісно, фаворит. Серий з жовтим – це взагалі мега. Ну, це ж тренд цього року – поєднання сірого з жовтим, так. Да-да-да. Так що, як можна грубіше в'язка, як можна більше об'єму рукава, і ви будете на повне 100% в тренді. Ну, я думаю, що ми можемо перейти до наших манекенів для того, щоб подивитися на яскравих прикладах, як же насправді ми, який насправді вигляд мають мати кардигани і як правильно з чим їх поєднувати. Я стану, ну, наприклад, десь ось тут поки між цими дівчатками. Да, да. Давайте розкажемо про кожен манекен і про кожну модель. Так, да, наприклад, ось ця модель. Це удлинений, об'ємний. С 100% мериноса. То есть он может быть как пальто, так и можно одевать и на джинсы, и на платье, и деловое, и на уикенд. Дуже важливо, для какого типа фигуры? Чи может расцветить? Этот, да, этот кардиган очень здорово на как это сказать, когда тяжелый низ. Да, угу. І... На форму груша. Да, груша, да. Ну, нормально українську жінку, якої і стегна гарні. Ви знаєте, дуже обижаються жінки, коли їх називають груші. Тому це коли, да, немножко тяжелее низ, да, і легче верх. Либо же, если вы будете вот в таком, это если вы захотите, например, поясок один. Но если у вас будет объемный вот такой, да, вид, когда вы набросили, это может быть, когда верх тяжелее, то есть больше верх. Широкие плечи, да, и груди. И легче. Легче, ну і поєднувати не обов'язково з класикою, а можна, наскільки я розумію, з такими грубими. Да, смотрите, я поставила здесь спеціально грубі ботинки, тому що коли ти одягаєш, ти сразу молодіжніше виглядиш з коротенькою юбочкою, можна навіть блеск. І обов'язково в цьому сезоні одягати, коли міні-юбка, одягати тоненькі чорні колготки. Они уже немножко поднадоели раньше. Але... И мы даже смеялись, такой, ну опять черные тоненькие колготки. Сейчас это мега тренд. Ну, ось так, почалось кардигана, а закінчила на нюансах на маленьких тоненьких колготках. Давайте все-таки повернемося до кардигану. У нас є короткий кардиган, і я бачу ось ще один тренд, це коли кардиган заправляють в спідниці або навіть в джинси. Кому це може пасувати, а кому ні? І як правильно це робити? Знаєте, дуже здорово, коли є талія. Потому что когда есть талия и X-образная, да, вот низ юбки, то всегда скрывает широкие бедра. Тобто ми можемо заправляти в спідницю, якщо у нас вузька талія. А якщо талія, наприклад, не яскраво виражена, тогда то краще надо, як? Надо вообще його розслабити і не затягувати по талії, да, а зробити напуск.
тогда скрывается талия. Ага, а если заправляешь одну сторону, так можно и широкую талию делать? Одну сторону заправляешь? Кардигана, да. Замечательно, да, замечательно. Я могу даже вам показать. Тогда еще скрывает объем всей фигуры. Ну, чудово, можно так гратися, спробувати перед зеркалом, як буде пасувати саме вам. Да. Ну і, звичайно, ось кардиган теплий, такий крупна в'язка з широким об'ємним рукавом. Да. Дуже красивий і ніжний такий теплий колір. З трендовим поєднанням, жовто-сірим. Кому пасують такі кардигани і хто може собі дозволити? Ну, наприклад, на високі маленькі дівчатка, дюймовочки. Чи можуть вони собі дозволити? Знаєте, этот лук лучше всего подходит на или худеньких, или среднего такого, ну, тобто, якщо порядка. Є об'єм, то, відповідно, ми його беремо на тоншу фігуру, да. Правильно? Если... А якщо є, якщо пишна фігура, то ми навпаки рівним кардиганом її витягуємо. Да. Ну, якщо підкрутити штанишки і показати щиколотку, да, і одіти, от як я показала, ботиночки по ножці, то можна, в принципі, і чуть плотніше фігурку використовувати. Ну що, ось такі у нас тренди, але це ще не все, бо ми можемо... Так, ну насправді, дівчатка, у нас моделі будуть чи ні? Ні. Ми ось тут показали на наших моделях. Ну що, ми знаємо тепер, які кардигани носити цієї осені, на які кольори звертати увагу. І дякую вам за лайфхаки, які ви підказали, як можна заправити правильно кардиган, щоб завжди фігура була на висоті. З нами була дизайнер Айна Гассе. Дякую.